До 60 людей збільшилася кількість постраждалих від масового отруєння в Львові. Люди й далі звертаються до лікарні. Всі вони їли рибу, яку купили на одному із ринків. Хто винен, дізнавалася Галина Якушко. Третій день однорічний Максим у лікарні. Двічі на добу малюкові ставлять крапельницю і дають антибіотики. Бабуся розповідає, напередодні всією родиною їли рибу. За кілька годин хлопчикові та ще п'ятьом членам сім'ї стало зле. Мама температуру дістала. Тьося дістала 39 температури, онука. Почалося, по суті, з онуки і з тьоці. Їм дуже погано. Ми їх відправили в лікарню в суботу, година третя, самі відвезли. А дочка і малий лишилися ще вдома. Ну, а потім на вечір, дивлюся, дочки 39 температури. Зі схожими симптомами у Львівській обласній інфекційній лікарні опинилися 57 людей. Серед них шестеро дітей. Усі вони скуштували копчену рибу. Лікарі кажуть, такого масового отруєння не було давно. Ті, які мають скарги на нудотублювання, відповідно, отримують всі необхідну рідину, електроліти через катетер, до якого підключаються інфузійні розчини, які довеним шляхом вони вводяться в організм. Скумбрію гарячого копчення, яка викликала отруєння, постраждалі купували на привокзальному ринку у м'ясному павільйоні. Зараз місце, де продавали рибу, накрите плівкою. Продавця тут немає від суботи. Колеги продавчині розповіли, жінка торгує на ринку більше 15 років. Її основний товар – спеції, але часом вона коптила і продавала рибу. Скарг від покупців нібито не було. Після літа перший раз виставила ту рибу. Скоріше всього, я думаю, що то була неякісна риба. Не то, що вона зробила її неякісно, що... Ну, літо, самі розумієте, вона могла бути заморожена, розморожена, знов заморожена. Скоріше всього, що це була неякісна риба. В адміністрації ринку повідомили, у продавця не було дозволу на торгівлю рибою. Вона вважалася реалізатором, а власник торгового місця про додатковий заробіток своєї підлеглої нібито не знав. Зараз буде посилений контроль там з нашої сторони від людей, які привозять товар, санітарні книжки. Умови, на яких люди тут торгують, бо частина людей в нас знаходиться незаконно і жодних документів вони не мають. Ми зараз будемо це все перевіряти. Відібрали на лабораторні дослідження дві проби. Це було ще в суботу, ще додатково. Це вже з домашніх умов були відібрані і поки що вони не вернулися. Але, наскільки мені відомо, ніби знайшли гуртівню, де ця реалізатор брала рибу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення санітарних норм, які призвели до тяжких наслідків. Винуватцям загрожує до 8 років в'язниці. Галина Якушко, Поліна Спасенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львів.